відповідати їй. Норми Конституції України є нормами прямої дії. Звернення до суду для захисту конституційних прав і свобод людини і громадянина безпосередньо на підставі Конституції гарантується. Статтями 85, 92, розділу 4 Верховна Рада України Конституції України визначено, що державні символи встановлюються виключно законом, прийнятим Верховною Радою України. А саме, стаття 85. До повноваження Верховної Ради України належить встановлення державних символів України. Стаття 92. Виключно законами України визначається порядок використання і захисту державних символів. Розділом 1. Загальні засади Конституції України, що встановлюють конституційний лад у унітарній Республіці Україна, який можливо змінити виключно за результатами двох референдумів, відповідно до статті 155 та 156 Конституції України, та рішення Конституційного суду України, винесеного іменем України у справі за конституційними поданнями президента України, про офіційне тлумачення положень частин 2, 3, статті 5, статті 69, частини 2, статті 72, статті 74, частини 2, статті 94, частини 1, статті 156 Конституції України, справа про прийняття Конституції та законів України на референдумі по справі номер 1-2/2008 від 16 квітня 2008 року за номером 6-РП/2008. Відповідно до статті 20 розділу 1 «Загальні засади Конституції України» встановлено, що державними символами України є державний герб України, великий державний герб України, встановлюється з урахуванням малого державного герба України та герба війська Запорізького закона, що приймається не менше як 2/3 від конституційного складу Верховної Ради України. Головним елементом великого державного гербу є знак княжої держави Володимира Великого, малий державний герб України. Опис державних символів України та порядок їх використання встановлюється законом, що приймається не менше як 2/3 від конституційного складу Верховної Ради України. Ніяких офіційних символів глави держави не передбачено Конституцією України, статутом держави України. За розділом 5 Президент України, Конституції України, статті 102. Президент України є главою держави і виступає від її імені. Президент України є гарантом державного суверенітету, територіальної цілісності України, додержання Конституції України, прав і свобод людини і громадянина. Таким чином, Президент України та Верховна Рада України використовувати інші державні символи України, відмінні від статті 20 Конституції України, не мають повноважень. Верховна Рада України державних символів України не встановлювала, а інші, відмінні від конституційних символів, офіційні символи глави держави, у злочинний спосіб, яким повали на конституційний лад України, встановив президент України і ставить гербову печатку президента України від 29 листопада 1999 року указ номер 1507/99 від себе особисто в посвідченнях суддів. Яких призначають на посаду судді вперше, користуючись своїм власним указом президента України, яким повалено конституційний лад держави України, а саме про офіційні символи глави держави, з метою запровадження атрибутів української державності постановляє установити, що офіційними символами глави держави є знак президента України, гербова печатка президента України, затвердити положення про офіційні символи глави держави, Кабінету міністрів України здійснити матеріальне забезпечення виготовлення офіційних символів глави держави. Тому використання гербової печатки України в посвідченнях суддів, що призначені на посаду вперше, є фактом повалення конституційного ладу, що кваліфікується за статтею 110 Кримінального кодексу України. На посвідчення суддів, що призначені на посаду пожиттєво, поставлені печатки Верховної Ради України, які так само використані в порушення статті 20 20 Конституції України та такі, які не передбачено ставити на посвідченнях суддів, оскільки постанови Президії Верховної Ради України про гербові печатки Верховної Ради України, її органів, структурних підрозділів, апарат від 11 травня 92 року номер 2323-12 встановлено. Президія Верховної Ради України постановляє затвердити зразки і опис гербових печаток Верховної Ради України. Президії, секретаріату, управління справами Верховної Ради України, комісії в справах колишніх партизанів Великої Вітчизняної війни 1941-1945 років при Президії Верховної Ради України.
встановити, що гербове печатку Верховної Ради України скріплюються акти Верховної Ради України, витяги з протоколів її засідань, грамоти про ратифікацію міжнародних угод, конвенцій, посвідчення народних депутатів України, голови Верховної Ради України, першого заступника та заступника голови Верховної Ради України, членів президії Верховної Ради України, службових осіб, які призначаються Верховною Радою України. Гербову печатку Верховної Ради України, затвердженою постановою президії Верховної Ради України, прийнято від 11 травня 92 року, номер 23-23-12, не передбачено використовувати відповідно до статті 20 Конституції України. Крім того, нею не передбачено засвідчувати посвідчення суддів, які діють від імені держави України. Таким чином, судді Шевченківського районного суду міста Києва, які мають посвідчення, завірені і гербовою печаткою президента України, і гербовою печаткою Верховної Ради України, не набули повноважень діяти від імені держави України, а саме розглядати справи та виносити рішення імені України. Також стаття 16 символу судової влади Закону України про судоустрій і статус суддів так само встановлює, що символами судової влади є державні символи України, державний герб України. Суд, як державний орган, має печатку із зображенням державного герба України. Тому печатка Шевченківського районного суду міста Києва не є належно оформленою і є явно підробленою, оскільки не відповідає приписам статті 20 Конституції України та за частиною 3 статті 16 Закону України про судоустрій і статус суддів. За таких обставин розгляд справи 761-31-983-18 особою, яка видає себе за суддю Шевченківського районного суду міста Києва Мальцева Дмитра Олександровича, є неможливим. На підставі вище зазначеного, керуючись Конституцією України, вимагаю, перше, привести у відповідність до статті 20 Конституції України посвідчення всіх суддів та печатку Шевченківського районного суду міста Києва. Друге, зупинити розгляд справи номер 761-31-983-18 до приведення у відповідність до статті 20 Конституції України посвідчення судді Шевченківського районного суду міста Києва Мальцева Дмитра Олександровича та печатки Шевченківського районного суду міста Києва. Так що, отака ситуація у нас склалася. Крім того, в вашому посвідченні не зазначено, що ви є громадянином України. Тобто, я не знаю, громадянин ви України чи хто ви? Все вас. В мене поки що все. Дякую, сідайте, будь ласка. Значить, у нас судове засідання оголошується відкритим. Шановний, я вибачаюсь. Я ж вам щойно заявив, що ви не маєте повноважень проводити судове... Ви перешкоджаєте головуючому. Я не перешкоджаю головуючому, тому що ви не можете проводити судове засідання. Якщо ви будете... Ви не можете мене попереджати, бо у вас немає повноважень. Якщо ви будете намагатися провести судове засідання, я змушений буду звернутися до правоохоронних органів і написати на вас заяву про злочин за статтею 109 Кримінального кодексу України «Повалення конституційного ладу». Секретар, знайте, будь ласка, журнал судового засідання, попередження слідчого судді про неприпустимість такої поведінки в судовому засіданні і той перешкоджання слідчому судді здійснювати судочинство з огляду клопотань, які подавалися безпосередньо заявником. Можна мені Віталія Олександровича? Так, значить, судове засідання нас оголошується відкритим. Ви не можете відкривати судове засідання, бо ви не маєте повноважень. Ви не можете відкривати судове засідання, бо ви не маєте повноважень. Хто з'явився в судове засідання? Ви не можете відкривати судове засідання, бо ви не маєте повноважень. Так. У нас з'явився особа, будь ласка, представте заявник. Я не можу вам представитися, бо ви відмовляєтесь представитися. У вас немає. Я можу представитися, але ви не можете. Він вже представлявся. Я розпочав судовий розгляд. Так ви не можете. Я вас попередив, що у вас повноважень немає. Приводу ви можете заявити заяву про відвід, якщо ви вважаєте. Які відвід? Відводити можна суддю. Головуючому по справі. Здравствуйте. Адреса Дегтярівська вулиця 31А. Засідання відмову заявника. Дегтярівська вулиця 31А. Особа, яка представляється суддею Мальцевим Дмитром Олександровичем. Крім цього, занести журнал судового засідання, перерву в судовому засіданні в зв'язку з тим, що особа зриває проведення судового засідання для людина у манті, яка представляється суддею Шевченківського районного суду Мальцевим Дмитром Олександровичем, намагається провести судове засідання, але вона не має на те повноважень.
належним чином оформленого посвідчення. Намагається провести судове засідання, не маючи на це повноважень. Прошу вас викликати слідчо-оперативну групу для складання заяви про злочин за статтею 109 повалення конституційного ладу. Особою, яка представилася Мальцем Дмитро Олександровичем. Що? Я? Ким працюю? Це має значення. Я всю інформацію надам слідчому оперативнику. Бяльський Віталій Олександрович. Бяльський Віталій Олександрович. Року. Добре. Це місце злочину, я вам пропоную зачекати поліцію. І не покидати це місце злочину.